Тепер я хотів би дати слово доцентові Ужгородського університету, а між тим і доцентові Інституту русинського язика і культури Пряшівського університету, кандидатові історичних наук Володимирові Фенічові, щоб він продовжив мої роздуми або мої тему нашої нинішньої презентації. Добрий день, частовані земляки. Крім того всього, що пан Валерій перерахував, я вас земляк. Я родився в Севлюше, в Лорисі Мушашваре, у Панчикові. Ну, з 87-го року в Ужгороді. Час від часу приходжу до мій. Ну, думаю, самі розумієте, що не все так все виходить, як хотіло. Але Богу дякувати і нянці, мамка, мамі. А дасть Бог увидимося з ними теж на днях. Так що я радий. Я в першу очередь я радий, що я тут зараз на Живане. Бо не часто випадає така нагода, це правда. Кожен зайнятий своїм. Ну і специфічність тої обстановки, пов'язаної із конкретною книжкою і із самою особою професора Магучія, ясно, що вона якимось чином кожного заставляє задуматися, чи відбудеться наша зустріч, чи треба її переносити, чи треба вносити якісь корективи. Але я вам скажу відверто, два моменти, які почнуть з такої рефлексії вже по вчорашній презентації, і по тому, як ця книжка розходить, бо вона себе розходить до вчора за пару тижнів, може навіть за пару місяців. Ми мусили все підтасувати, підвести до приїзду, до можливості приїзду, бо думаєте, не так легко через океану летіти кожен місяць чи кожен рік, тим більше з пандемією, все підлаштувати під професора Матичі. Значить, два моменти. Перший. Книжка, багато хто з вас знає, що Олександр Духнович написав книжку «Книжиця читальна для начинаючих». Ну, чулися, можливо, може хтось читав. Я вам скажу, що приблизно ефект цієї книжки майже зараз такий же. Тому що покоління моє, наприклад, покоління ще молодшої за нами, уткіть могло знати, наприклад, на той момент, на початок 90-х років, що наші предки звалися Русина. Чи Підкарпатськими, чи Карпатськими, чи Русина. Ясно, що ні. Я в перший раз, я це абсолютно кажу щиро, і хтось тут є з мого покоління, скаже мені, що в кінці 80-х, коли я ходив у школу, і пішовся вчити в університет 87-му, скінчив його в 92-му, знав, що є Русина, я вийду з цього залу. Я не знав. І тут присутні, я думаю, теж не знав. Старше покоління мого знав. Менше вже тепер може знати, бо стався те, що вже казав пан Валерій, другий етап, друге відродження. Русинського. А я не знав. Перший раз я про це знав у вересні 1994 року, коли я в принципі познайомив з Павлом Робертом Магучим, але він про те ще не знав. Бо я в перший раз тоді дістав книжку першої української видання «Формування національної самосвідомості під Карпатська Русь», ну і той самий колишній час. Її мені подарив професор Іван Поп. Може, почув про такого. Він десь живе у місті Хеп, в Чеській Республіці. Довгий час був. Ну, ніяк, не довгий. Довго й захотіло, він много зробив. Коли був на початку 90-х років директором Інституту карпатознавства в нашому університеті. Ну, але знову ж таки, за його тут і погляди, які він мав, значить, у Карпато-Русинці, все зробили для того, щоб його піти. Початок 90-х, ясно, що ми всі думали так, ну, молода держава, демократія, нестабільна, ну, не хочуть вони ще так, ту посвідку йти, але 30 років пройшло, а він фактично й нині тут. Мало щось залишило. Гасла файні. Демократія, толерантність, права людини, а в реальності. Тому коли три роки тому, ну, а я так мало скажу, щоб не повторятися з паном Валерієм, він вже щось розказав про цю книжку в кінці кінців. В 94-му році, значить, я дістав ту книжку, я почав розуміти, що щось із того всього, що вчили мене, щось тут не сходить. Коли я вже став істориком, знаєте, одна справа вчитися на історію, а друга справа стати істориком. Одна справа бути доктором чи професором, а друга справа бути істориком.
Повірте, це не одно то саме. У нас повно є дипломованих істориків, але вони не історики. Хто це знає, твою думку, я це саме дерегів казати, яка буде. Ми це перший раз з ним познайомили в 2002 році у Львові. Старий місяць. І причетком до нашої зустрічі був нинішній виконуючий обов'язки ректора Українського католицького університету пан Олег Корій. Це була конференція міжнародна. Ми поговорили, ми побесідували, походили по Лембергові, походили по Львовові. Ну, але якихось таких, знаєте, ніяких не було у нас ще. Так, він відів, можливо, скажімо, мене вже розумів як певного історика, бо все-таки я прийшов на конференцію доста одну із топових конференцій, які організовував Богословський тоді академія, а з часом Український католицький університет. Пройшло дуже багато років. 2014 рік, вересень місяць, Прага, Карловий університет. Ми це побачили другий раз. Тоді теж на міжнародній конференції. І то було вже зрозуміло, що, в принципі, наші інтереси, наші проблеми фактично ще збігають. З того часу ми постійно все переписуємо, з того часу ми фактично приятелюємо, але в першу чергу ми колегуємо із професором. Я знаю всю його творчість. Пан Падяк назвав тут 4 роботи. Мені ще залишає назвати ще 874. Це автор 878 праць, бібліографічних титулів, професор Магочин. Із них 67 – це книги. Це отакі окремі книги. Менші, більші, товщі. Не маємо можливості показати вам енциклопедію народів Канади. Роздух. Всі маленькі, дрібні народи Канади описано паном професором Магочином. Напроти двік, маленький народ в Монте-Карло Монегаско. Швейцарський дрібний малий народ, пару сотень, може пару тисяч, більш свідомих, менш свідомих. Теж автор, професор Мивочі. Розумієте, інтереси настільки великі, колоритні, масштабні у людини. Я вже не хочу говорити, або мушу це сказати однозначно. Бібліограф, картограф. У порядних інших книг. От, скажімо, перші матеріали конференції про знаменитого галицького митрополита Андрея Шептицького. Ви думаєте, хто зробив конференцію і видав матеріал? Професор Магочин. На сьогоднішній день історію Кримського півострова, історію Криму, історію кримсько-татарського народу. На сьогоднішній день, за всі сотні років існування кримських татар. Хто, як ви думаєте, написав? Професор Мивочин. Перший раз історію співіснування, тисячолітнє співіснування євреїв та українців на цій богомданій землі, українській землі. Хто написав? Йоханан Петровський Штерн і професор Мивочин. Розумієте, це дуже-дуже много можна називати. Тобто я про то говорю, щоб ми насправді десь були сознательні, да, свідомі того, хто зараз у нас тут у залі присутній. Ну і ясно, що я не можу сказати, знаєте, про те, що от 30 років, да, 30 років із цього ерудита, енциклопедиста, ну просто вченого з великої літери, фурт ліпили ворога України. Ну фурт, ну такого я не знаю, бо я добре знаю біографію професора. Не буду розкривати деяких таємниць. Скоро вийде десь нова книжка. Але коли розумієте, от фактично дійшло майже до абсурду. Хто з вас пам'ятає шкільну програму? Може тут є вчителі, я так розумію. Да, може ще історики є? От у 8 класі є там про Мазепу багато інформації. Ну, так файно, да, от, як росіяни в часи Петра І Мазепою лякали дітей, є така метафорична. Да? Фактично майже доходить до такого абсурду, знаєте? Я вам лише один момент розкажу. Не всі лобістські інтереси, лобістську діяльність пана професора Мабочія на користь України в міжнародній спільноті, в міжнародних інституціях. І не лише академічних, дипломатичних у тому числі. На сьогоднішній день він є в групі експертів позовів України проти Росії в міжнародному
судові в Гаазі. Чому про це ті, хто ріплять ворога України з професором на тиждень? Розумієте? Отже, ми перебуваємо у певній такій, знаєте, девіантній ситуації. Така, знаєте, якась алогічна реальність, яку тяжко собі уявити, ну, принаймні, нормальна копоня, розумна, да? Ну, не може це собі усвідомити. Це щось імпосибле. І тепер конкретно, значить, що стосується пану співпрацівника. Треба одно пам'ятати всім, хто їх буде читати, а я буду просити вас читати, її це правда. Це наша вчорашня і фактично наша майже в проєкцію нинішньої історії. Книжка завершена і видана перший раз у видавництві Гарвардського університету 1978 року. Отже, вона написана станом на 1970-ті роки. Розумієте, так, буде процес технічний, видавництва і тому подібне. В змісті, в концепції, як і казав пан Падяк, не змінено нич. Тобто там є висновки на 1970-ті роки. Тому не глядайте і потім не робіть висновки, що там, мабуть, зробив висновок, що лише українська орієнтація мала шанси на те, щоб виграти. Бо так це кінчає книжка. Тому що йдеться про конець другу половину 40-х років 20-го століття. Так. Завдяки підпорі радянської влади Совєтського Союзу виграє українська ідентичність. Однозначно. Якщо навіть термін сам русин, чи підкарпатський, чи карпатський, неважливо, які в конфігурації він був, що? Заборонений. Ну ясно, що яка мала бути орієнтація ви. Тому це перший момент, це перше застереження, щоб ви були свідомі того, що ви там не знайдете чогось другого. Ну є пояснення автора, я вас прошу, це вже другий аспект, або, можливо, навіть з нього вже й почати, де він пояснює вже своє слово авторське до другого видання. Тобто, насправді, вже до четвертого видання, але до другого україномовного видання. Бо перше вийшло, як ви вже зрозуміли від пана Паняка, у 94-му році. Там є чітко прописано, що так, 50 років прийшовського часу, від першого видання книжки, все це змінило, і так далі, і так далі, і автор ясно, що бере це все, що до уваги. Але свідомо не робить зміни концептуального характеру у змісті. Звичайно, хто з вас має, може, випадково ту книжку, що вийшла в 94-му році, і цю, ну, то небо і земля. Я говорю про палітурку, я говорю про якість друку, я говорю про дизайн, я говорю про менеджерський чи такий маркетинговий, перепрошую, да, продукт, це ясно. Але це не є продуктом. Це для того, щоб воно стало зараз книжницею читальною для начинаючих. Тобто для нас з вами все. Ну і останнє. Підкарпатська Русь. Не треба дивуватися, чому там столітній період, бо у підназві є питання національна самосвідомість. Це лінеарний, це тривалий процес. Маєте, можна се народити з одною ідентичністю, жити з іншою ідентичністю, національною, конфесійною. Що, між вами таких немає, хто народився православною, ходить в Римо-католицьку церкву? Чи між вами таких немає, хто народився в русинському середовищі, а став угорцем чи навпаки великим росіянам? Ну, російськомовним, розумію. Ну, цього повно. Тобто, я це до того веду. Отже, це процес тривалий. Тут жодної, як кажуть, академічної чи вченої від історика спекуляції немає. Що стосується терміну Підкарпатська Русь, це історичний факт, визнаний і вписаний в міжнародних договорах. Назвіть мені, будь ласка, іншу альтернативну назву, бодай одну, з історії цього регіону, котра має таку міжнародну легітимність. У Версальському договорі 28 червня 19-го року, в статті конкретно про неї йдеться, в Сен-Жерменському, котрий найбільше всім відомий, у чотирьох статтях про неї йдеться, і у Тріанонському договорі 4 червня 20-го року, вже слово підписане з Малярщином, про неї йдеться. Коли вона офіційно перестала існувати? Ми вчора про це говорили, я готовий з істориками дискутувати, своїми вже факультетом, ясно, що там багато і опонентів. Але аргументи найдіть. Карпатська Україна, 38-39 рік. Офіційна назва в міжнародних договорах. Знайдіть мені цю назву. Більше того, знайдіть мені цю назву
Конституції чи в змінах Конституції Чехословацької Республіки. Ну це ж суверенна територія ЧСР. Це не щось там аморфне. Це не з якоїсь там галактики. Це конкретна реальність. Немає. Сон Карпатської України мав, згідно чинного законодавства Чехословаччини, внести зміну в свою офіційну назву. То, що вони їх основали кожен день іншу назву альтернативу. Так, да, це правда. Те, що вони формували українську ідентичність, це теж правда. Я це визнаю як історію. І те, що їм вдалося формувати цю ідентичність, це також правда. Так, були зовнішні чинники, які підтримували. Але були люди, котрі свідомо будували українську ідентичність. Це факт. Але що стосується назви, Сонь, вибори себе відбули 12 лютого 39-го, а Сонь перший раз це скликав коли? 15 березня 39-го. Це вже було обставини іншого часу. Прага вже через Карловий міст проходив Гітлер, да, на Градець, на Карловий Градець, ось, займати там місто і Гаку виганяти. А Волошин проголошує незалежність і змінюється назва. Так, але згідно чинної Чехословацької конституції, цю назву мав що? Пролонгувати, проголосувати Чехословацький парламент. А він уже що? Не міг, бо був створений протекторат Богемії і Моравії. Отже, назва Підкарпатська Русь і далі існує офіційно, незважаючи на угорську окупацію території, суверенної Чехословацької республіки. А чого іншого? Це була окупація частини суверенної Чехословацької республіки. І коли перший раз її змінили цю назву? В першій статті Радянсько-Чехословацького договору 29 червня 45-го року, де замість Підкарпатська Русь, в дужках є пояснено, згідно якого Сен-Жерменського договору вона там виникла, написано Закарпатська Україна приєднується до Радянської України. Все. Може бути дискусія, можуть бути аргументи, можуть бути коментарі. Я особисто радий це вислухаю. Ну, але на завершення я скажу, що мені приємно, і я дуже вдячний професору Магочі, що 3 роки тому назад він мені запропонував написати передмову до такої книжки. Повірте, професор, вчений, в першу чергу, історик, який написав 878 різних титулів нас, публікацій, з яких 67 книг, енциклопедії, понад 1200 карт, пропонує тобі із Уго Чанон Корна написати передмову, це честь. Це честь, я тут дякую вам у себе на рідній землі, бо я сипаю роком. Ту якраз, тут недалеко, тут десь, от там, де роддом, де пологове, де ще сипаю роком. Тому я вам дуже дякую. З одного боку, ясно, що це є велика відповідальність. Тому все, що я написав у передмові, я абсолютно відповідаю за кожне своє слово. Дякую.